Всім привіт! Це блог актора. Випуск перший. Так, сьогодні я їду перший день на нове місце, ну, місце не нове, допомогти перевести декорації. Зараз буду їхати туди, в район Лук'янівки, і вже потім подивимось, куди ми будемо їхати. Ну, ось так я виглядаю. Бачите? Бачите, ось так виглядаю. Так, ще. У мене ще десь 5 хвилин, і треба їхати. Це перший мій блог. Чи влог, я не знаю, як його назвати. Влоги. Їду працювати. Думаю, коли ще починати, якщо не зараз. Правильно. Перший день, типа. Потім сюди якусь музичку накладу. Може, не накладу. Отже, чекаю біля Київського інституту автоматики. О, Маріна, дивіться. Дивіться, хто йде. Я не бачила, це відео. Вона пливе. Дивіться, яка, який в неї прикид крутий. І тому тут можна приходити і дивитися виставки сучасних художників. Вони всі живуть в цьому інституті. Дивіться, зараз покажу, скільки речей я зніс донизу, щоб його, бачите, які я спітніли, щоб його потім грузити в машину і везти в інше місце. Все, бачите, все починається. Це все я один зносив, бачите, який я потужний. Оце все ящики, коробки. Це все, бачите, ось це навіть. І навіть ось це. Дивіться, який коридор. Страшно, так? Страшно. Коротше, трохи встряли. Тут охоронець не хоче нас випускати чомусь. Якісь там, коротше, якісь розборки на верхах. Що там хтось оренди, щось не доплатив. Чи... Коротше, нас не хочуть випускати, а вже приїхала машина. Вже чекає там десь на дворі. Так що, поки що стоїмо. Цей коридор, я вже його назвав гватемальська тюрма, в'язниця. Гватемальська, бачите? Там десь латіноси сидять по камерах. Адже місця мені в машині там не знайшлось, бо нема місця. І я їду зараз в цьому, в багажнику. Блін, на стільці сиджу. Ай, зараз, чекайте. Зараз фронталку включу. Знаю, не видно мене чи ні. Коротше, ось так. Ось так живемо. Як ви тут? Живий? Нормально? Нормально. Різне. Починаючи від того, що скільки разів ви використовуєте свій мобільний, от ви просто зараз, да, скільки годин, ви отак робите, замість отак. І це вбиває планету, тому що ми використовуємо електроенергію. Коли ми вмикаємо телефон, він починає зв'язуватися з вишкою. Вишка використовує електроенергію, плюс хвилі. Це ваша прям програма? Так, це моя програма авторська. 5000 переглядів, все, нічого більше, нікому не цікаво. А хтось засадився туди? Так, одразу. Вивіски нема ніякої. Буде. Мені ще
мусор зараз. Ну хай торчить. Щоб ти не злякався туди, подумай. Пороблено, скажу. Да. Ну я просто тормознув, залишився з черниточкою, я хотіла ще зашити, не знаю, що там буде. Все, давай, розглядаємося. Давай. Дорожче, ніж ця. Ну, тут раніше. Можемо ж використовувати, правильно? Маленько, тому що у нас десь, ну, друга вистава ж пізніше піде, але треба її поставити кудись. Дивіться, у нас ціла кухня, тут можна готувати, їсти. Бачите, тут можна жити. Є труби якісь. Картини мангустів. Ну, так, да, краще побудемо. Ну, якщо... Це гримерка. Це мої костюми. Ну, поки не мої. Вже колись будуть мої. Бачиш, ми знімаємо відео. Це, до речі, новий актор нашого театру. Познайомся. Так, ось. Таке у нас приміщення. Давай, ну... Задник буде десь звідси. А, ну, скоріш за все, звідси. І ось сюди. Так, 5 метрів, так? Десь так. Ну, по глибині. Тут навіть є, ви уявляєте, що тут є от такий ось душова кабінка. Бачите, яка? Ось таке графіті тут. Бачите? Літаючі риби. Гарне оформлення. Такі у нас місця на Подолі. Я не бачу, у нас все діодики всередині. Навіть якщо там дуже, і легше. Там одна робоча, а дві на Подолі. І вони можуть, до речі, стояти на тих віконнях. Друзі, це експериментальний контент. Якщо вам таке подобається, щоб я це робив далі, щоб я знімав далі подібний контент, то ну, дайте якось знати в коментарях, чи, я не знаю, лайки якісь поставте. Хай буде 100 лайків, тоді точно викладу наступну серію, випуск наступний. Якщо ні, то ні. Тобто напишіть в коментарях, чи вам подобається взагалі такий формат, бо я не відмовляюся від того, щоб і музику публікувати, але хочеться трохи якось, як це кажуть, оживити трохи свою сторінку на Ютубі, ну і взагалі якийсь контент робити, трохи якось відволікатись від всього, що відбувається. В коментарях задавайте якісь питання, щоб я щоб все було в форматі якогось інтерактиву. Ви будете задавати якісь питання стосовно вже побаченого. Я буду в наступному, вже другому випуску розповідати про, ну, відповідати на запитання на ваші. Так що, якщо що, пишіть.